Астрологічний прогноз на 4 жовтня. Овен – день несприятливий для будь-якої фінансової діяльності. Слід знизити ділову активність, щоб уникнути матеріальних втрат. У першій половині дня – вірогідні розбіжності з начальством або колегами. Друга половина дня зажадає від вас більшої організованості і відповідальності за своїх близьких. Буде добре, якщо ви проявите щедрість або виконаєте чиєсь прохання. Тілець. День пройде під знаком відстоювання внутрішньої свободи, накопичення чого-небудь. Емоційна гнучкість і такт повинні сьогодні стати вашими помічниками у всіх контактах. Ви встигнете зробити на диво багато. Ваша енергія позитивно відіб'ється на результатах роботи. Близнюки. Сприятливий день для жінок-близнюків. Ваша чарівність буде зростати, що дозволить зав'язати кілька нових ділових знайомств. Не виключено, що з'явиться впливовий покровитель. Для чоловіків-близнюків ймовірні проблеми в особистих справах. Вам буде потрібна порада або допомога близьких друзів. В цілому очікується успішний день, який запам'ятається рішенням різних ділових проблем. Рак. Незважаючи ні на що, сьогодні ви зможете відчути себе на висоті. Можливі ділові пропозиції, вдале завершення справ. Ваша чарівність підкорить оточуючих. Вам необхідно гарненько підготуватися для здійснення своїх планів на найближче майбутнє. Це допоможе не розриватися на частини. Лев. Цікаві зустрічі чекають на багатьох левів, особливо жінок, які будуть відчувати на собі пильну увагу чоловіків. Корисні спілкування в колективі, групові заняття, спільна робота або відпочинок серед однодумців. Чоловікам-левам слід проявити терпіння і тактовність. Можлива сварка з близькою людиною. Діва. В першій половині дня ви зможете відчути себе на висоті. Можливі ділові пропозиції, вдале завершення справ. Ваша чарівність підкорить оточуючих. Можливо, ви раптом відчуєте потяг до екстравагантних вчинків. День несприятливий для покупок. У другій половині дня можливі легкі сварки, хоча видимих причин для них немає. Терези. Сприятливий день, що відкриває нові перспективи, коригування намічених планів, отримання нового місця або зміну основного джерела заробітку. Не відмовляйтеся від допомоги друзів. У другій половині дня ймовірно погіршення самопочуття. Скорпіон. День сприятливий для творчості, вивчення ремесел, залучення до прекрасного. Особливо вдалим цей день буде для скорпіонів творчих професій. Вірогідні плідні зустрічі, самореалізація, успіх і визнання. Для представників інших професій творче ставлення до будь-якої справи хоча б частково компенсує неприємні переживання попередніх днів. Стрілець. Сприятливий день для комерційних операцій. Спільні проекти принесуть прибуток. Все, що буде відбуватися, піде вам на користь, яким би не здавалося на перший погляд. Однак жінкам-стрільцям зірки радять не покладатися на удачу в ризикованих справах або азартних іграх. Вірогідні фінансові втрати. Козиріг. Щоб утримати удачу, визначте межі своїх досягнень і не відволікайтеся на дрібниці. Не виключено, що несподіваний екстравагантний вчинок допоможе вам досягти найбільш чистолюбивих задумів і цілей. Сприятливі покупки, крім коштовностей та виробів з каменю. Водолій. Сприятливий день, що відкриває нові перспективи, коригування намічених планів. Не відмовляйтеся від участі друзів, впливових осіб, покровителів. Їхня допомога буде доречна. В другій половині дня можливі неприємні новини, пов'язані з близькими людьми. Риби. День може пройти під тягарем сумнівів і тяжких розчарувань. Якщо ви сумніваєтеся в правильності своєї позиції, прийнятого рішення або оцінки близької людини, то довіртеся інтуїції. Не мучайте себе важкими роздумами. Ваші перечуття можуть бути вірними, так як зірки сприяють тонкому відчуттю всього, що відбувається. Це був астрологічний прогноз на 4 жовтня.